Для вас знову читає Олекси Мошевич. Це шостий урок. Отже, тут ми поговоримо про основну політичну ідею слова полку Ігоревім. Основною політичною ідеєю слова полку Ігоревім є заклик до об'єднання всіх руських князівств якраз перед навалою монголів. Воно висловлене у золотому слові зі сльозою змішаному київським князем Святославом. Після поразки війська Ігоревого, коли впали його стяги, бо князь цей врятувався втечею з полону, а Ярославна плакала, звертаючись до сил природи. Об'єднання було потрібне у зв'язку з міжусобицями. Автор спонукає до того, що не потрібно сваритися, робити чвари, а треба об'єднувати зусилля всіх князів для забезпечення спокою на усій Русі. Бо коли кожен окремо, то ймовірність поразки зростає багатократно. А якщо усі будуть разом, об'єднають свої дружини, то і військо буде велике, і підтримка потужна. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтеся на канал. На наступний раз ми поговоримо про характерні риси до християнської культури, і ще дуже багато всього. До зустрічі!